Сьогодні наша тема – помада чи татуаж. І сьогодні ми будемо говорити, наскільки важливо правильно, свідомо обирати колір помади задля того, щоб ефект був той, яким ви хочете. Я завжди, коли вчила дівчат макіяжу, адже в мене була одна з топових шкіл в Дніпрі, я завжди казала, що макіяж – це не як, а чому. Тобто дуже важливо знати, для чого ми робимо макіяж, яку мету ми з вами тим макіяжем собі ставимо, яка мета нашого макіяжу. І в залежності від того, звичайно, ми обираємо колір тіней, колір одягу, колір помади. У мене є дуже класний вебінар, він називається «Дівчинка, коханка, господиня, королева». Він на ютубі, хто не дивився, передивіться, він глибоко психологічний. Там дуже багато класних картинок, і ми з вами можемо там провести собі аналогію, тобто для чого ми робимо макіяж, для чого ми вдягаємо ті чи інші речі. І для того, щоб ми з вами обирали свідомо колір помади, я дам відповідь на питання стосовно татуажу перманенту губ. Ви знаєте, я майстер перманенту. Я в основному роблю брови, тому що я стикнулася, що на курсах макіяжу, коли до мене звертаються жінки, їм дуже складно зробити дві брови симетрично. Що гріха таїти? Не дивлячись на те, що я візажист з великим стажем роботи, мені теж було дуже складно зробити дві брови, і я зробила собі перманент. Чому? Тому що це пришвидшує наше життя. Але губи. Дивіться, в нас на обличчі 4 акценти. Це знає кожен гример, кожен візажист. У нас 4 акценти на обличчі. Це є бровки, очі, скули і губи. Всі 4 акценти можна лише на сцену, тоді, коли нас дивляться здалеку. Іноді навіть підкреслені 4 акценти у деяких дівчат дають вигляд трансвеститу. Зараз привітаюся з Тарасом, річка вже сміється. Ну, дивись, от у мене, наприклад, крупні риси обличчя. І в тебе теж доволі крупні риси обличчя. І якщо ми ставимо всі 4 акценти, то це іноді виглядає занадто привабливо. Так. Як останній шанс вийти заміж, наприклад. Тепер дівчина дуже-дуже вже. Я тобі більше скажу, що пікапери знають, що якщо жінка виглядає занадто яскраво, з нею можна дуже спокійно знайомитись, тому що в неї це є останній шанс, вона дуже готувалася, вона хоче привабити когось. Тому, коли жінка виглядає прям так вау, сильно, це означає, що жінка доступна. Ну, ви реагуйте як хочете, але я вам розказую свою власну думку. І от зараз літо, спекотно, в мене є 2 акценти – очі, і брови. І якщо я зроблю ще один акцент постійний в вигляді перманенту губ, то я вже не зможу, наприклад, навіть гарно вималювати скулу. Ну, тобто це трошечки вульгарно. Раз. По-друге, мені здається, що нормально намалювати губи може будь-яка жінка. Сьогодні я вам покажу пару лайфхаків, ви їх зрозумієте. І ви себе обмежуєте. Тільки ви зробили перманент губ, ви себе обмежуєте в виборі кольору. Тобто у вас вже є колір на губах, і ви якби обмежені. Тому все, що стосується обмежень, я не люблю. Я люблю експериментувати, і сьогодні будемо говорити, як можна за допомогою помади передати людям той чи інший настрій, ту чи іншу інформацію. Тому що це макіяж, одяг, це спосіб наш проявитися в простір, тобто дати про себе щось знати. Люди звикли дивитися на те, що рухається. От ми несвідомо дивимося на те, що рухається, нам, ну, якби хочеться це контролювати, це пов'язано зі страхом, тобто все, що рухається, привертає якомога більше уваги. Тому в нас губи дуже рухливі, і вони привертають багато уваги, як не крути. І дуже часто я бачу такий момент. Я була на одній презентації, де жінка говорила про маркетинг. Вона собі намагалася тою презентацією набрати якомога більше свідомої аудиторії підприємців. Вона була, не повіриш, на лабутена. Я
не буду називати ім'я її, тому що це досить відомий львівський бізнес-тренер, спікер. Зараз вона живе в Києві. Але коли я прийшла до неї на презентації, я як жінка не могла від неї очей відвести. В неї було розпущене довге волосся, в неї була червона помада, в неї були лабутени, і заподозрити інтелект цій жінці було доволі складно. В нас в вебінарі «Жінка, коханка, дівчинка, королева» ми говорили про лінії. І от зараз я в двох словах вам скажу, тому що Інстаграм не передбачає вам демонстрування картинок, але я вам просто в двох словах скажу, що гострі лінії – це завжди про силу, і круглі лінії – це завжди про плавність, таку текучість, сексуальність. Тому одна та сама помада, нанесена гостренько і нанесена кругленько, буде давати інше сприйняття. Тобто кутики оці от губ можуть бути гострі, можуть бути округлі, і це буде абсолютно різне сприйняття. Якщо ми говоримо про бізнесові помади, губи не мусять блистіти. Бізнесова історія – це матові губи і доволі виразні. Не крикливі, але доволі виразні. Сьогодні ми будемо працювати з професійними помадами від студіо. Це такі помади олівець, дуже зручні в використанні, тому що вам не потрібно ще додатково мати пензлик. Тобто вони мають такі гостренькі, тобто ви їх заточили, вони мають такі гостренькі кутик. І от 603 помада, це помада більш натуральна, і 602, зараз я подивлюся, чи я маю її, так, і 602, це теж дві бізнесові помади. Одна тепленька, одна холодненька. Що ви мусите знати? Любі теплі кольори. Теплі кольори – це кольори на основі жовтого, оранжевого. Тобто будь-які теплі кольори. Давайте так, персиковий, колір шерсті. Вівці. Переклади мені, знову не можу перекласти. Шерсті, вівці. Капучинка. Будь-які теплі помади. Будь-який теплий одяг дають інформацію людям, я добра, хороша. Тому 603 помада холодна, і вона буде давати дистанцію між вами і людьми. 602 помада тепла, тепла, і вона буде казати, що ви сильна, але при тому не агресивна. І зараз ми подивимося по-різному, єдина камера може, звичайно, трошечки міняти колір, але менше з тим. Зараз ми подивимося, як буде виглядати тепла і холодна помада. В житті я 603-ю, бачите, нервуюся в мене п'янки. Бачите, дівчата, всі дівчата, які мають тонку нервову систему, можуть мати такі красиві плямочки, коли хвилюються. Як хвилюють кожного ефіру, то ви не берете до уваги, але це нормально. Ті, хто бояться виходити в ефір, виходьте. Головне йти, а далі страх пропадає. 603 помада, холодна помада, і вона є така повсякденна, повсякденна ділова, повсякденна бізнесова. Як ми їх наносимо? Особливо буде видно з яскраву помаду, то я покажу на яскраві. Зараз я про психологію трошки вам покажу. Повсякденному житті я не використовую, тому що вона холодна, я тепла. Дуже часто її купують дівчата якраз холодного кольорного типу. Маш, ти поки прокоментуй, хто в нас є цієї помади. В нас їх можна попробувати. Я навіть цілий стелаж принесла. Тут є наші всі помадки. Можна прям всі-всі попробувати, прийти. І навіть якщо ви не знаєте, яка вам підходить, то можна нанести кілька і зрозуміти. От Женя зараз покаже на своїх губах, але насправді на різних губах по-різному виглядає. Я бачила багато клієнток з теплими, на них холодні відтінки зовсім по-інакшому виглядають, на холодних теплі по-іншому. Тому краще всього спробувати, але якщо ви бачите і вам дійсно відтінок подобається, то треба брати. А 603 мені подобається. Вона має якусь таку, не знаю, елегантність. От. І дивіться, зараз я її нанесла, залишаючи верхні кути гострими. Бачите? Тобто і це якраз буде давати інформацію не про сексуальність, а про те, що я по справі говорю. Розумієте? Тільки ви заокруглюєте. Це така спікерська помада.
Тільки ви закруглюєте. Тобто можна, переходячи з ділової зустрічі в ресторан, просто заокруглити. Так, вона зовсім по-іншому вже сприймається. В неї починається доволі інший настрій. Губи стають більше пухкими, більше сексуальними. І можна зверху трошечки докинути, якщо у вас є поруч з собою, можна трошечки докинути блиску. Блиск одразу забирає ділови. Я люблю прозорий нуль блиск чи нічта. Він просто прозорий, але такий доволі вірський, стійкий. Все, і ми з ділової, та, і ми з ділової жінки. Ми перетворюємося на жінку вже привабливо сексуально. Давайте попробуємо ще цю другу помаду. Вона трошки темніша буде. Помади при зміні витираємо всередину і можемо трошки підтонути. Ну, щоб ми побачили відтінок, бо помаду на помаду нанести зовсім. Трошки підтонувати, мій улюблений пентлик для тонального крему. 30, 20, 30, 12. І далі беремо наступну спікерську помаду, 602, вона буде трошки темніша. Так, якщо ви розхвилювалися перед будь-якою подією, це не є якась проблема. Я зазвичай, коли на велику аудиторію спікерю, я вдягаю або шийний платочок, або гольфік, знаючи свою таку особливість. До речі, вона в мене не кожен день, вона в мене час від часу. Ну, типу, це не є така повсякденна штука, іноді, коли я більше нервуюся, або якийсь нестабільний емоційний стан, вона трошки, але можете з собою взяти тоночок і просто прогулятися тоночком по шиї і, власне, діти якусь. Просто ви мусите знати. Це чутливість, ми з вами в косметології проходимо, вона буває вроджена, буває набута. Набута – це не із-за неправильного догляду, а вроджена чутливість – вона із-за чутливості центральної нервової системи. І от набуту чутливість підсилюють перепади температури, наприклад, ти там з холодного в тепле перейшла, вроджену чутливість хвилювання завжди провокує. Тому, знаючи свою особливість, просто адаптуйтеся до неї. Ще це друга. Теж спікерська помада, трошки темніша і тепліша. Дивіться, що я роблю. Я наношу її не до контуру. Я наношу її просто. Так. Потім я роблю такий рух. І з мене формується гарний контур нижньої губи. Так. Потім вже легше тоді зробити контур, щоб він гарно виглядав. І ця помада, дивіться, я вже себе уявляю чітко в костюмі, в піджаку, та бежева якась сорочка класична, молочного кольору, може бути білого, і такий коричневий, або такий теракотовий, або хайки, якийсь піджак. І от дивіться, от реально, та, який настрій, тобто жінка вже по суті, тобто вже така от діловий такий стиль, вона матова, до того ж вона не сушить губи, не буде збиратися, витиратися під час вашого виступу, тобто це ще одна ділова помада. Коли її можна використовувати не в діловому, в повсякденному житті? Тоді, коли ви хочете себе продемонструвати як людину надійну, як людину серйозну, як інтелектуальну людину, тобто навіть якщо ви сама по собі легка, сексуальна, грайлива, але вам треба піти на зустріч з чоловіками, а ще краще з жінками. Коли ви йдете на працевлаштування до жінки, а ви красива жінка, розумієте? Ви красива жінка і йдете працевлаштовуватися до жінки.
Якщо ви нанесете таку помаду з гострим способом нанесення, як я нанесла, ви не будете випромінювати небезпеку для тої жінки. І, скоріше за все, ви отримаєте свою роботу. Якщо ви нанесете, зараз я покажу наступну помаду, то ви точно не отримаєте місце роботи, якщо ваша шефіня – інтелектуальна жінка. Вас просто тупо не візьме. Тому помада стійка, помада не сушить губи, протримається весь ваш виступ. Якщо ви 20 хвилин не п'єте кави, не п'єте ніякої водички, вони щеплюються з губами і ідеально тримається весь всю вашу подію, тримається на губах. Угу. Ну що, витираємо. Найпростіший спосіб поміняти помаду – це витерти її за допомогою тонального крему. Тобто для того, щоб позбутися помади, ми беремо тональний крем і витираємо помаду, не натираючи ділянку губ, не натираючи свої губи. Отак. Можна ще раз вже чистим пензликом пройтися. Ну і що? А тепер гайда, куди? Ну давай, думаємо, куди ми йдемо? На... В романтизм, щось літнє. Ми йдемо в чоловічу компанію грати шахи. Тоді нам треба серйозно. Щоб показати, що ми інтелектуально здібні до шахів. Дивимось. Ну або показати, що ми не здібні і виграти. Ну, у нас є Фуксі гарна. Будемо дурити, будемо їх дурити. Коли ми наносимо яскраву помаду, вона говорить про те, що ми прийшли не грати, а гратися. Чоловіча аудиторія розслаблюється, і вона вже вірить всі шанси на перемогу. Дуже стійка помада, грайлива, яскрава, прямо на літо те, що лікар прописав, це 604 номер. Тобто яскрава помада, і тут знову. Ви хочете трошечки агресії, тобто така сексуальна сучка, тоді гострикути. І, ну а що? Будемо називати все своїми іменами, тоді гострікути. Якщо ми хочемо показати, що ми прямо ну, просто весела, ніжна, добра, то округлікути. Та? Ну, тобто це все так робиться. Так, гострі кутики, вони виглядають стильно. Гострий – це завжди ну, стильно, це агресивно. Це як виклик це, такий. Зараз намалюєте, поки поговоримо. Гостренькі. Кругленькі, більш грали. Ну, та вона мені подобається гострі. Гарно. Угу. Ну, а можна трошечки нижче? Просто всередину їх так пальчиком забираєте. Тут така собі, так? Прямо так. Зразу все. Так, але розумієте, вас не будуть серйозно сприймати, будуть думати, що просто собі така жінка-жінка. Жінка-жінка. Тобто, і тому, якщо ми хочемо десь справити враження легкості, сексуальності, то це, якщо ще перламутр, бо це матова помада стійка, 64. Зараз ми спробуємо 507, вона теж рожева, яскрава, але при тому вона вже блискуча. Тобто всі 600 помади в студіо, вони всі матові. Всі 500, вони всі перламутрові. Що вона така доволі стійка. І от, притонувавши, її вже такий ніжний, як полісток троянди. Це вже така, от бачите, наскільки від помади міняється настрій. Наскільки від помади міняється, я навмисно вдягла нейтральну таку, ну типу, щоб одягу не було, і забрала волосся. Щоб ви просто бачили, як міняється образ лише від одної помади. Беремо 507, це перламутровий, блискучий, не перламутровий, просто блискучий колір. І ну, 34 градуси. Вона в мене. Але ця буде прям гарно блистіти. Вона в мене на сонці просто була вчора. І
Тому відігрілася дуже. Угу. Це прям блискуче, зовсім по-іншому виглядає. Хоча відтінок практично. Блискуче. Не знаю, мені здається, що все-таки та помада. Матова, так, трохи темніша. Але. І вона щільна, вона така прям блискуча. І я вам відкрию таємницю. Не дивлячись, дівчата, на те, що вони яскраві, вони не текучі. Тобто до них не потрібно мати окремого контуру. Це помади, які абсолютно не текучі. І це вже інший настрій. Хочеться вже сукню, правда? Хочеться, мені вже хочеться якусь таку літящу сукню. Там я питав, я до той оранжевий коктейль. Аперольчик і сукню. Так, апероль. Так, да, перольчик, сукню на берег моря. Тобто це помада, яка створює настрій легкий такий. Перейдемо до червоного, а потім червоним закінчимо, через нейтральний, бо потім червоні, певно, не повитираю. Давайте поговоримо ще про нейтральні. Матові нейтральні я вам показала. Зараз я вам нейтральні покажу блискучі. У мене є дві любовні помади. Мої постійні глядачки це знають. Це червона яскрава помада, обов'язково вам її покажу. 504, здається, так, 504 яскраво червона. І друга це, а що в нас м'якою помадою? В мене такий склероз. 503. Справа в тому, що я ж зараз, хто не знає, дівчатка, зараз в Іспанії знаходжусь. Тому не всі помади я з собою наготувала, тому що деякі десь по сумочках в мене упав, як завжди, сумочок, і не всі помади я з собою наготувала. І в мене 603 є, я показала. Слухай, в мене матових. 505. О, 501 моє улюблене. Ну що, будемо говорити про червоні. Слухай, я у ті бежеві взагалі не нагадувала. У нас є 506, 502, це теж бежева. 505. Мені дуже, покажи, дівчата, мені дуже сильно подобається з ментолом. Вона трошечки об'ємна, так, 503, і дає прикольно. Ніби легенька. 503 це з ментолом. Вона ніби і легенька така дуже, але вона має оцей ментол і воно так освіжає гарно. Вона і красиво виглядає, вона дає блиск, такий прям природній губам. Дівчата, які брали, то дуже задоволені. І не текуча. Це 501. Трошки рожевить. Я думаю, та і камера передає рожевим прям. Як ні. Я тобі зараз розкажу про те, що ми на курсах макіяж робили, ти побачиш. Вона як зараз. Дівчат, якщо без тоналю, вона тепла, вона червона і вона тепленька така. Тобто вона тепло-червона, от такого кольору, вона світло-червона. Зараз, змішуючись з тональним кремом, вона дає легку рожевинку. Натуральний, червоний, максимально сексуальний, без агресії. Це для побачення, такі губки хочеться цьомити. Це самий-самий класний колір для того, щоб привабити і не відлякнути. І для чоловіків з високим рівнем інтелекту. Ті, що хочуть жінку не сильно, але таку от просто любов-любовну. Отакий от 501-й дуже крутий колір. Світло-червоний, трошечки холодний. Дивись. Пам'ятаєш, ми розмовляли про помаду Моніки Белуччі? У нас є 41-ша помада вічні, чи ти, дівчата, тобі принести покажеш. Це помада Моніки Белуччі. Принесли всі помади. Значить, історію Роберта Антіні розказує, це технолог Чинічта і гример Чинічта. Він каже, що колись Моніка приходила на кіностудію к нам, і вона, ну, на грим до Роберта Антімі, тому що, так, ще, чи ні, що зараз я розкажу, покажеш. Угу, то я відволікаюся, нарухаючись, я предмети, як я всім дівчатам сказала. Дивіться, тобто,
нас Чинштату є кіностудія в Італії. На кіностудії час від часу приходять на інтерв'ю різні зірки. Також там знімаються фільми. І одного разу на інтерв'ю прийшла Моніка, і наш гример Роберто Антіні робив їй макіяж. І вона каже: ти мені не роби яскраву червону помаду, тому що я і так занадто привертаю багато уваги. Ти мені, будь ласка, змішай червону помаду з тональним кремом, приглуши її тональним кремом. Він каже: Моніка, нема проблем, прийдеш через тиждень, я тобі зроблю цю помаду. Тобі не треба буде змішувати тональний крем з червоною помадою. Так от 41-ша помада – це тональний крем з червоною помадою. Єдиний момент – італійський тональний крем, тобто темний тональний крем. І коли ми з дівчатами проводили експеримент, брали палітру, малювали червону помаду, з одної сторони додавали світлий 11-й, з другої додавали 6-й. Зі сторони 6-го червона помада ставала світло-червона, а зі сторони світлого 11-го вона ставала рожевою. Розумієш, тому зараз в мене світленький тональний, і він трошечки підхолодняє цю помаду. Але я вже придумала, як це зробити, її треба трошки більше просто нашарувати. Ну, а тоді вона та яскравіше стає. Кольорним колом покаже. Вона тональний перебуває. І от давай кольорне коло. Закрий себе кольорним колом. Угу. Ось ще, трошки вище. Піднімай, ще. Тут червоний. Угу. Ще вище, так, до мене. Угу. Бачите, світло-червоний колір. Тобто не сексуально-агресивний, але дуже ніжний. Все, дякую, Маркінка. Дуже ніжний, дуже привабливий. От я от зараз, от все, я б зупинила експерименти. Реально круто. Це в нас помада Моніки Белучі. Її дівчата, якщо чесно, так і запам'ятовують. Вони не кажуть 41-ша там чи та, вони кажуть помада Моніки Белучі. От, вона дійсно гарна. На відміну від цієї 41-ша матової, вона така більш інтелектуальна. Mm-hmm. Не суха, от мене, але вона близько 15-й наш теж 30-й, то вони трошки схожі. 18. Ну і близько, в них, в принципі, все красиве. Всі відтіночки під якийсь одяг, під якусь подію супер підходять. Вони здаються різними, от, але на губах я бачу, що вона трошечки схожа. У мене, правда, сьогодні дуже похмура погода. Я так бачу, що я дарма не включила лампу. Така я темна. Ні, все добре, в мене в туалеті розкішна погода. Ну, в туалеті та, але просто в нас, коли похмуро, то навіть відтінки здаються трішки інакшими. Коли сонячна погода, то ми бачимо яскраві помади такі блискучі, вони так виражено виглядають. А коли така похмура погода, то навіть яскрава помада не спасає. Так, хто хоче губи без моршок і без кисетна, тому що крити губи в поміч. Бо ви з моєго купуєте любу помаду, але це ж не даність. І я, до речі, абсолютно не хочу колоти губи. Мені здається, що якщо вколоти, втратиш свою особливу ту красу, яку створював тобі Всевишній. Ти стаєш похожа на всіх тих дівчат, яким дуже хочеться комусь сподобатися. Я нічого не хочу сказати. Колите, коліть. У мене таке відчуття, що дівчата з неколотими губами, вони різні. Дівчата з колотими губами, вони дуже подібні одна до одної. Mm-hmm. Тому якби це моя. Ну, дівчата більше хочуть симетрії. Ми говорили, коли маленька верхня губа, зовсім малесенька, хочуть симетрії. От з тими, що я спілкувалась, то основне в цьому. Або кисетка, якщо є, її можна вколоти, а потім підтримувати вже кремом для губ. Да. Дерзка помада, люблю її на мафію. Зараз подивимося. 606. Це дуже гарно. У нас Христя її дуже любила. Вона в неї каже, що ще досі є. Такі міли хак ми формуємо нижній контур. Так. А верх буде гострим? Як вітром коло. Ну, вона гарно на відео зараз виглядає супер. Вона і вживу виглядає гарно. Вона так
така прям яскрава, темна. Добрий вечір, мене звати Женя, і я умирний мешка. Все таки щось ти приховуєш. Розстріляю. Одразу винесуть першим же турі, так? Тобто така вона дєртка, то що ми з вами казали. Я вже не буду, дівчат. Для того, щоб вилізати контур, просто беремо пензлем для губ і вилизимо контур. Ні, вона інколер виглядає. Вона це знаєш, у нас ментол? Я ніколи не звертала. Я не знала. Під кусію трошечки. Є чуть-чуть. Але, блін, як же мені класно з нею. Ти вже не будеш змивати? Так. Ні, я вам мушу показати свої любимі. Але, не знаю, на ділову занадто дерзка. На побачення теж. Після ділової зустрічі в ресторані, як ділова леді, але вже ввечері. Тобто залишається сила, з'являється секс, про гроші, одна та сама енергія. Тобто сила залишається за рахунок гострих котів. А червоний, не яскравий, не соковитий, але не сонячний, не легковажний червоний. Коралу приблизно трішки перша помада. Тобто це такий прям кораловий, я тобі сяка відчинічти, а все олівці помадки це перша. Ну, дуже класно ці помади знімати двофазкою. Фаска губки знімати. До речі, витратила всі ваші диски, а ми зараз знаходимося в Європі, і в Європі є така штука, я сьогодні перший раз дізналася, типу ніколи не знала, щоб не ділити. Ну, то не всі в країнах, так. Павлочка Ганя каже, я б не ризикнула нікуди. Таня, приїжджай до Львова, ми тобі намалюємо, і ризикнеш, пройдеш до Львова. До речі, є такий марафон, одна жінка проводила, його називався «Красний свісток». Це марафон, коли дівчата підписувалися на те, що вони тиждень, цілий день, на залежності куди, ходять червоною помадою. Там дозволи жінки приймали участь і дивляться, як на них реагують люди. І дуже цікаві були інсайти, трошки інакше відношення, тому що червона помада – це все-таки доволі дерзко. І одні дівчата кажуть, кому пасує червона помада, кому не пасує. Дівчата, червону помаду треба вміти стягнути емоційно. Тому що вона привертає до себе багато уваги. Я стягую червону помаду 3-4 години і на тому все. Тобто мені не вистачає енергії проходити з червоною помадою цілий цілесенький день, тому що вона привертає багато уваги. Тому я так вважаю, що червоної помади, що пасує, немає, але треба бути готовою до того, що ти будеш привертати увагу. І теж вони є 54-та, моя любовна, і є та, і лакова класнича, і є 600. Так, є ще червоно-матова. Так, 601-ша матова. Так, давайте почнемо з матової, а залишиться, я вже піду гуляти маленькою. Ні, вона і матова, і лакова дуже гарні. От дивлячись, куди. Вона темніша. І вона більш малинова. Темніша і трошки холодніша. Так, якраз я про це хотіла сказати. Ще раз подивіться, як я наношу. Вона нанесла. Вона майже готова. Зробила нижній покрив, заповнюємо. Такий спосіб, то 100% легше, ніж вимальовувати все. Ну і плюс вона легка, вона гарно на губи лягає. То, там немає такої сухості при нанесенні. Вони дуже такі кремові. Вони білюрові. От бачиш, наскільки камера трошечки передає наша. Вона холоднувата, дівчата. Зараз вона виглядає зараз. Вона холоднувата. Ну, але це теж треба враховувати, що це камера. Що це світло інше. І, так, на сайті буде видніше відтінки. Хочу вам сказати, що все-таки червона матова помада виглядає більше
серйозніше, ніж тепла червона лакова. Тобто тут чоловік не впевнений в собі, не навряд усміливиться. А якщо ми хочемо, навряд. Тобто це треба, щоб він був гарно витовший. Або вона така тримає на відстані руки. А от 504-та, моя любимка, вона легка, така інфантильна. І вона весела, вона не весела. Кажу вам по секрету. Вона весела, так. І реакція на неї, реакція чоловіків доволі приємна. Тобто посміхаються, не бояться, контактують. Тобто, шкода, що я їй кажу, що світлик не наготувала. Все, останній ватний диск. Це означає, що мої перевтілення мусять бути закінченими. Ну що, остання, найкласніша. Червона 500. Цієї помади почалося моє знайомство з студіо. Я купила собі на виставці дві помади. 504 і 503. На що? На 504-та лакова вона супер виглядає. Дівчата кажуть, дуже яскрава. Але насправді на літо, мені здається, що вона не супер яскрава. Вона яскрава, але вона... Як ти сказала, вона суковита і вона безпечна. Тобто вона тепла і вона не викликає агресії. Вона тепленька, але декому вона здається морквяною. Вона каже, що вона не червона, а морквяна. Мені вона... Так. Ну тоді 501-ша. Якщо для вас вона морквяна, тоді 501-ша і... От вона прям червона. І 601-ша. Якщо так порівняти... Для мене вона, знаєш, коли ми, хто був піонером, якось ближче до галстука. Ще раз, не забувайте, що помаду можна нанести круглу і можна нанести гостро. І для них обов'язково потрібна точилочка. Угу, дивіться, наскільки дерзко. Угу. З цієї сторони і наскільки вже... От, вона йде така двох... З двома дірочками, не знаю, чи... О, отак. На два олівця, тут... на тоненький і на для брів, для очей і окремо для помади. Та, і контейнер для зберігання сміття. Я, до речі, дуже злилася, що треба для цієї помади точилку. Я завжди виробникам казала, скажіть, що не можна було її зробити в вигляді великої, ну, звичайної помади. Але тут доволі цікава гелева структура, тобто це гель помади. Вони блискучі, не текучі, і саме така структура, вона могла бути в двох варіантах. Вона могла би бути так от, і тоді вам би був би потрібен пензель. Або так. Тобто, в звичайному варіанті стік би просто відламувався. Тобто, сама ця структура, вона не зрозумівається. Таня мене зараз перекладає. Вона не може бути. Ні, підозрює та подозріває, та подрозуміває. Не передбачає. Не передбачає то, щоб її можна було... Ну, я не бачу нічого страшного, і буквально раз-два прокрутити і все, і вона далі як новенька. Тобто, немає нічого там страшного. Ну, і плюс 2-3 контури. Якщо її підстругати, то вона гарно буде давати контури. Бо дівчата питають, чи можна олівець? Підписуйтесь. У нас постійно йдуть ефіри, цікаві, такі легесенькі, за відповіді на ваші питання. Тому рада, що ви були в недільний такий день. І до зустрічі на цим часом. Побольки, Машенька. У мене нема такої помадки.